Знову, що буде хрін відсунули. Ще в них зовсім совісті немає у цих. Ой, за тиждень підошві роблять. Капець, як усе хреново. Навкруги суцільна каламут. І кайфоломщики тупі. От послушайте. Оце майстер. И как там мои? Что там у них? Знать бы. От бісова ковінка. Знову гівнодави хрінові підсунули. За тиждень підошві гаплик. Увага, анекдот! Якось сталкер пішов до лікарні. Ну, знайшов там людину в білому халаті, та й давай її скасувати. Лікарі, жовтий не можу спати. Страшно ж мені на білому світі жити. За що я тільки змавченого пуза? І вони позійно розривають мене на шматки. А лікар йому, це тебе, шановний контролер, попереджає. Але вилікувати можна, і рецепт простий. Значить, як наступного разу підеш у лицом, обов'язково пляшку контролерові віддеш. А то не приведи, господи, сонна реальність перетвориться. От спасибі вам, лікарю. Та нема завіщо, каже контролер. Це тобі за лікаря спасибі. Дуже вже воно, знаєш, приємно. Не все це нічому дається. Ти й чіться не хочеш. Життя не варто. Тину про аномалію буде прохавати. І про що ви буде не хочете, окрім бабки. Поки кишки помітають. Ну, прийшли ми сюди. Ну, то що? Це ж ми. Центр зони. Артефактів надвідує. Різної погані мені і там отако вистачало. Послухайте, хлопці. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях. А то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, а те злобные чуваки, что по ней шарятся. Зода руки звідки треба ростуть, шкода тільки з дуговками сідуть. Майор! Ай, ото славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити.